Я дуже сподіваюся на те, що наш пан президент дуже розумна людина і може все прорахувати так, що після закінчення війни всі полонені та загиблі будуть повернуті. Я думаю, що 100% на 100% з нашого боку, з того боку, задля упокоєння всіх душ і відповідно для заспокоєння душ безвісти зниклих людей. Для того, щоб рідні могли вже точно знати, що з їхніми близькими. Тому я сподіваюся, що цей план миру все ж таки допоможе повернути всіх рідних додому, живими або мертвими. Сьогодні мене привела на Майдан безвідповідальність нашої влади, бездіяльність нашої влади. Ми хочемо, щоб наша влада нас почула, щоб наш президент, зокрема, звернув увагу на таку проблему.